Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Патрульна поліція разом із муніципальною дружиною проводить рейди у парках та скверах Хмельницького. По той бік кордону хмельничани розповіли про перебіг пандемії у Білорусі, Китаї та США. Без магазинів, аптеки та медичного пункту. Як дотримуються карантину жителі села у Чемеровецькому районі? У Хмельницькому патрульна поліція відсьогодні разом із муніципальною дружиною почали робити рейди на дотримання правил посиленого карантину у парках та скверах. Рейди проводять згідно постанови Кабінету міністрів 211 від 6 квітня. Про це Суспільному розповіла інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. Одне із таких патрулювань у парку імені Михайла Чекмана бачила знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Хмельничанин Сергій – спортсмен. Сьогодні прийшов з учнями до Центрального парку імені Чекмана потренуватися. Дистанції намагаються дотримуватися. Каже, не проти карантину, але вважає, що фізичні вправи на свіжому повітрі сьогодні навпаки корисні для здоров'я. Люди ходили толпами, пересувались, не думали, да, зараз треба запобігати цим. Чи дотримуєтесь ви? Ми дотримуємось, да. Стараємось в парку ходити по одному, перебіжками. Да, але без спорту теж важко вдома сидіти. Так що маски одягаємо, коли заходимо в магазин, якісь заправки, там без потреби в місто не ходимо, а так от для того, щоб якось розрухатися, то от збираємося поодиночки там і займаємося. Зазвичай поліція проводить профілактичну бесіду, каже інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. Додає, бувають і винятки. Патрульні вже документували порушення, такі складали протоколи за збір великої кількості людей. Вчора за новою постановою Кабінету міністрів складено протокол на священика за те, що було богослужіння, більше 50 осіб зібралось і притягнути до відповідальності. Складений протокол направлений до суду. Марія Брилко додає, прогулятися з дитиною візочку можна парком, але недовго. Мама може вийти прогулятись. Так само ми маємо право ходити в магазин, тому що це є нагальні потреби, які обов'язково треба, це має бути. Діти маленькі, якщо це півгодини десь, де нема людей, я вважаю, що це за це ніхто до відповідальності не притягне. Обов'язково маски мають бути, але це безпека. Не згоден з постановою Кабміну хмельничанин Юрій. Вважається порушенням конституційних прав людини і в разі складання протоколу оскаржуватиме його в суді. Звернути до суду, буду захищати свої права в суді юридично. Без всяких, як це сказати, без порушень. Здоровим глуздом і законами України. Звісно, що треба бути обережним, ближче до людей не підходити на 1,5 метра, тобто дотримати всіх необхідних норм, не порушуючи свої права і чужих людей, захищати здоров'я і своїх чужих людей. Але, як вам сказати, тут є незістиковочка, тому що парки – це потреба для здоров'я. Це не можна людей не пускати в парки. Це суперечить будь-яким здоровому глузду, не тільки закону. Питання запровадження жорсткіших умов карантину доволі дискусійне. Такої думки адвокат, експерт з питань правової політики Максим Костецький. Фактично вводяться вже, зокрема, і новою постановою Кабінету міністрів України, якою були введені додаткові жорсткі обмеження стосовно пересування населення. Ті обмеження, які передбачає фактично виключно режим надзвичайного стану. Тобто виникає парадоксальна ситуація. Режиму надзвичайного стану немає, а обмеження вводяться. З одного боку, це нас рятує від, скажімо так, додаткових ризиків, які несе в собі режим надзвичайного стану. З іншого боку, ми маємо ситуацію, коли без введення режиму надзвичайного стану фактично законність рішень органів державної влади і органів місцевого самоврядування підважується, тому що вводяться ті обмеження, які не передбачені законодавством в даному режимі правового стану, в якому ми зараз функціонуємо. В законі немає чітко прописаного визначення поняття «громадське місце», каже адвокат. Додає, якщо одна людина йде вулицею без маски, чи її шлях до конкретного місця пролягає через парк, це не є порушенням нових вимог Кабміну щодо карантину. Ви можете чітко, абсолютно спокійно стверджувати, що ви проходите через дану територію з конкретним умислом і ціллю добратися до іншої точки, яка знаходиться поза даним парком. І цей парк виключно перебуває на вашому шляху. Адміністративна відповідальність в даному випадку може бути встановлена тільки тоді,
коли ви порушуєте чіткі вимоги, які були встановлені постановою Кабінету міністрів України стосовно карантину. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Окрім заборони гуляти у парках та скверах, в рамках посилення карантинних заходів від учора в Україні діють і інші обмеження та заборони. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, забороняється, зокрема, виходити на вулицю без вдягненої маски або респіратора, збиратися поза квартирою більше як по двоє. Тут є виняток, якщо ви з дітьми. У парках можна гуляти лише з твариною. Не можна також відпускати дітей до 14 років на вулицю самих. Серед нових правил і обов'язкова двотижнева обсервація для всіх, хто повертається з-за кордону. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Послабити карантин, за словами прем'єра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватися. 15 хворих із лабораторно підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція зафіксовано на Хмельниччині. 7 з них – жителі обласного центру. Про це розповіла головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, у медзакладі лікується 8 осіб з COVID-19, двоє з них – з Шепетівки. Мужчина середнього ступеня важкості, а тест він за під наглядом реаніматолога, він достатньо важкий. Крім того, що в нього підтвердився ковід і пневмонія, він в 2012 році переніс інсульт, він не рухається, він не говорить, за ним потрібен догляд, але цей догляд нема кому робити, тому що в Шепетівці залишилася жінка цього чоловіка і двоє дітей, і більше в них нікого немає. І на сьогодні ми отримали інформацію з лабораторного центру, що у жінки також підтвердився цей діагноз, і одного сина також підтвердився цей діагноз. Мабуть, вони здорові, чи в них не важкі симптоми, тому що до нас не зверталися лікарі Шепетівки з проханням їх привезти до нас. За словами Оксани Піддубної, у хмельничанки, в якої першою лабораторно підтвердили коронавірус в області, двічі ПЛР-тест показав негативний результат. Її готують до виписки. Вона вже давно почувається, себе почуває гарно, в неї немає ніяких симптомів. І, до речі, ми отримали два результати, які робили методом ПЛР, згідно алгоритму через день, два від'ємних результати. Тобто в неї не виділяється вірус, ще раз повторю, методом ПЛР, немає ніяких клінічних симптомів. І ми її дуже вже бажаємо виписати, а вона ще більше цього бажає. Але ми не отримали ще результата, який має прийти підтвердження з Києва. Згідно наказу, який отримав лабораторний обласний центр, вони все рівно, от перші, я думаю, що це буде для перших випадків, мають підтверджувати ці результати в Києві. І видно, там велика черга, тому що ми вже давно відправили цей аналіз, ще до вихідних, і на сьогодні ми його не отримали. Оксана Піддубна додає, після виписки хмельничанка має ще 2 тижні перебувати на самоізоляції. Також, за словами головної лікарки міської інфекційної лікарні, сімейні лікарі отримали експрес-тести. Тестування безкоштовне. ПЛР-діагностику вони теж можуть направляти хворих, якщо є там підозра. Це ж не всі підозри тільки в нас в інфекційній лікарні. Підозри можуть бути і амбулаторно. І вони можуть робити не тільки тест, а просто домовлятися з лабораторним центром, щоб це було сплановано. Тому що дуже багато аналізів вони за один раз не роблять. Ну, сплановано, я думаю, що вони відмовляти не будуть і амбулаторним хворим. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 7 квітня в Україні 1462 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 45 летальних, 28 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 143 нові випадки. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 7 квітня 2020 року до Центру надійшло 521 повідомлення про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 6385 повідомлень про підозру на COVID-19. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування.
залишились за кордоном під час карантину. Як нині живуть жителі Хмельницької області, котрі вирішили під час пандемії COVID-19 залишитися по той бік кордону? Кореспондент Суспільного ЮА «Поділля» Андрій Гуменний поспілкувався онлайн з тими, хто не повернувся на Хмельниччину. Ось що про життя під час карантину розповіли вони. Щоб розповісти вам, ми зібрали кілька історій подолян, які вже не перший рік живуть не на батьківщині. У Білорусі офіційно карантин не оголошений. Проте були впроваджені деякі обмежувані заходи. Я коронавірус этот називаю не інакше, як психозом, і від цього ніколи не відкажусь, тому що ми можемо пострадати більше від паніки, ніж від самого вірусу. Вот это меня больше всего волнует. Официально карантину нет в Білорусі. Офіційно карантину немає в Білорусі. Більшість приватних організацій, у яких є можливість, перейшли на дистанційну роботу. Я теж працюю дистанційно. Державні організації працюють, як і раніше. Через пандемію коронавірус у Білорусі не став відміняти спортивні змагання. До прикладу, провели чемпіонат країни з футболу, який транслювали в інших країнах, де спортивні заходи не проводяться, розповідає Алексей Дзеніс. На футболі, наприклад, на чемпіонаті там були болельщики. На футболі, наприклад, там були вболівальники. Чемпіонат проходив як звичайний чемпіонат. Через це у нас з інших країн почали викупляти ліцензію на трансляцію. Тому наш футбол дивляться в Іспанії, Франції. Вони вболівають за білоруські команди, які взагалі невідомі. Алексей Дзеніс говорить, навчальний процес у республіці не призупинили. Сама країна готується до парату до дня перемоги 9 травня. Це локальні міри. У нас є деякі локальні заходи. Масові заходи – це саме основне, що відмінили. Тобто заборона на різні зібрання, демонстрації і так далі. Проте парад 9 травня в честь 75 років від Дня перемоги у нас буде. Зараз йдуть репетиції в Мінську. Там буде залучено біля 7 тисяч осіб. Вони зараз всі репетирують. Дмитро Кремко із Старокостянтинова поїхав в Китай на роботу фокусником рік тому. Вже 2 місяці сидить без роботи. Хлопець каже, картину вже немає і багато заходів вже відкрилися. Тут написано, що ти типу, здоровий, немає там ніяких претензій до тебе, і тобі просто перевіряють температуру і вносять в реєстр. Забагато чого працює, вже почти все позапускалося, залишились там цирк і отелі. Світлана Донецюк родом із Славути. Приїхала в США близько 2,5 років тому. Дівчина каже, у її місті зараз дефіцит товарів. З полок магазину змили рис, вермішель всяку, там будь-які крупи, молоко, м'ясо. Цього на вихідних не було. Туалетний папір досі дуже важко роздобути. Лише якщо ти йдеш і стоїш в черзі з 5-6 ранку, тоді ти можеш здобути туалетний папір, а так і дозволяють лише один на руки. Під час карантину Світлана прийшла на дистанційну роботу. До карантину я займалася акторством і моделінгом. Наразі, так як це все закрито, у нас онлайн акторські класи, що теж досить ефективно. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький. У Новій Гуті Чемеровецького району обмежень на час карантину не відчули. Жителька села Валентина Люлько розповіла, через населений пункт ніколи не їздили рейсові автобуси. Тут немає медичного пункту, аптеки і жодного магазину. За її словами, хліб та деякі інші продукти сюди довозили та з машин продавали приватні підприємці з райцентру. Та від початку року виїзної торгівлі немає. Куди ходять по хліб та ліки пенсіонери Нової Гути, розповість Світлана Порубок. До Нової Гути від Чемеровець майже 30 кілометрів. У селі мешкають 95 жителів, з яких десяток чоловіків протиздатного віку та ще десяток школярі. У селі Нова Гута карантин відчули на собі тільки школярі. Вони не їздять до школи. Решта жителів про карантин лише чули. Через село ніколи не їздив рейсовий автобус, а цю зупинку перед виборами встановили піарники нардепа, каже місцевий житель Борислав Вишневський. Коли цю зупинку ставили, то люди просто сміялися, назвали її річковим вокзалом, тому що рейсу сюди ніколи не було. Зупинка згодилася як прихисток від дощу, каже Борислав Вишневський. Сюди приватні підприємці раз у тиждень привозили хліб та інші продукти на замовлення. Місцева жителька Валентина Люлько розповідає, від початку року хлібу Нову Гуту не привозять. По нього селяни ходять у базарний день за 4 кілометри в Смотрич. Нема тут ні хліба, нічого, ні магазину, нічого. Зберу 4 буханки хліба, ну то ще круп якихось, ще щось треба, і все це беремо, і так несемо. Так ми живемо, так все ремні живемо. Не приводять нічого до нас.
Це говорить місцева жителька Марія Боднар. Жінка ходить, спинаючись на палиці, але досі тримає разом з чоловіком корову. Я мушу тримати, бо хочу молока. А де я візьму зараз молока? Можлива причина відмови чи призупинення завозу хліба і продуктів – відсутність дороги, припускає Валентина Люлько. От щоб навіть скоро допомога приїхала, у нас навіть нема дороги, щоб заїхала. Якщо дощ, болото, сніг, то тут нема куди ні заїхати, ні зайти. Жителька села Оксана Ісаєва розповідає, як ще до карантину викликали до хворого дідуся швидку допомогу. Того дня не прийшла, на другий день вже був похорон, допіру приїхала скоро. То ви собі вважайте, як це в нас їде швидка. Оксанина мати Галина Шклярук каже, місяць тому буревій порвав електродроти. Вони добу лежали на землі, доки не приїхали ремонтники. Ми не могли з хати вийти, бо на землі током було. Дзвонили в Хмельницький, в Чемерівці. Оксана Ісаєва розповідає, ремонтники електромереж сказали селянам самим розчистити дерева біля проїжджених пташиними дуплами стовпів з електродротами. Має служба їхати і обрізати. Піде дитина чи піде хтось, знає, взрослий, та й впаде на дротину, то це ж не припустимо. Мати Оксани Галина Шклярук – гіпертонік. Ліки їй та іншим жителям села купує в селищі за 4 кілометри місцева жителька, яка працює в аптеці. Її мати каже, ліки замовляють часто. Є, що замовляють, приходять, дзвонять до неї, то й вона несе. Із цими питаннями ми звернулися в селищну раду. Заступник Чемеровецького селищного голови Юлія Повар каже, про ситуацію в Новій Гуті знає і деякі проблеми розв'язують, наприклад, з виїзною торгівлею. Зовсім нещодавно, десь у листопаді місяці, приватні підприємці села Жердя піднімали питання, щоб надала їм селищна рада, а саме виконавчий комітет, дозвіл на продаж продуктів харчування у Новій Гуті, тобто така виїзна торгівля. Вони отримали цей дозвіл. І щотижня вони мають змогу виїжджати, продавати продукти в Новій Гуті. Щодо автобусного сполучення, то, за словами Юлії Повар, через село автобус пускати недоцільно. Після карантину відновиться єдиний рейс до Чемеровець. За 2 кілометри село Слобідка Смотрицька, і там регулярно ходить рейс Чемерівці, Вишнівчик, Слобідка, Смотрич, Кам'янець-Подільський. Про цей рейс місцевий житель Бронислав Вишневський каже. О 13-й годині він виїжджав з нашої території. Поки ми доїжджали до Чемеровець, це була 2-га година, а в 14:25 останній рейс назад. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.